Сьогодні традиційно 19.15 проект говорить великий Львів. Назва сьогоднішньої програми Гаряча точка Львів. Схоже, що місцем найбільшої нестабільності зараз в Україні поступово стає столиця Галичини. Насправді в нас сьогодні мав бути особливий ефір. Адже ми планували, що вперше після початку пандемії, у зв'язку з послабленням карантинних вимог та обмежень, у нас повернеться наша аудиторія, яка би. Сиділа на безпечній відстані. Всі би були у масках, але тим не менше люди були пожеж у студії. І Буквально годину тому ми прийняли рішення цього не робити, тому що, на жаль, ми знаємо статистику, Львів виходить у лідери по захворюваності на коронавірус в усій Україні. За минулу добу зафіксовано офіційно 70 випадків, і ми знаємо, що загалом в Україні 477 випадків. Відповідно, Львів займає найбільшу частку, і будемо сьогодні зокрема розбиратися, чому е, зростає. Ця статистика у місті Лео, в якому вже два тижні е, життя можна сказати, повертається до звичних норм. У нас працюють літні майданчики. Дуже багато людей у центрі міста і загалом починають працювати бізнеса. Чи не призводить це до того, що Львів власне зараз став епіцентром захворювання на коронавірус? Окрім того, вчора було на кабінеті міністрів ухвалено межі територіальних громад Львівської ОТГ, і дуже багато незадоволених. І судячи зі всього зараз, от передвиборчий час перед. Місцевими виборами у Львові дуже буде багато судових позовів від різних громад, які не хочуть входити до Львівської ОТГ, а хочуть створювати свою об'єднану територіальну громаду. Чому хитає Львів і на політичній ниві сьогодні, зокрема, на сесії Львівської міської ради депутати мерської фракції самопоміч одразу п'ятеро оголосили про свій вихід, і це також цікаво, враховуючи в який період ми зараз живемо. Ну і сьогодні будемо згадувати про львівське сміття. Адже Цього тижня, на жаль, роковини Грибовицької трагедії, яка, яка забрала життя рятувальників, коли загорілося сміттєзвалище. Сьогодні задамо питання: а що зроблено за цей час? Тож вмикайте, 19.15, говорить Великий Львів.